Реорганізувати гімназію в ліцей без об'єднання з іншим навчальним закладом або відтермінувати зміни хоча б на рік. З таким проханням звернулися батьки учнів Тернопільської української гімназії імені Івана Франка до управління освіти. Нагадаю, йдеться про злиття Тернопільської української гімназії з Тернопільським технічним ліцеєм та створення Тернопільського академічного ліцею «Українська гімназія імені Івана Франка». За словами начальниці міського управління освіти Ольги Похиляк, рішення про об'єднання оприлюднили 30 травня цього року. План є, чіткий план, це проєкт. Ні, кожне рішення передує йому проєкт. Ну, давайте. Ми маємо право здійснювати реорганізацію і затверджувати план в робочому порядку, виносячи на сесію міської ради, що ми і будемо робити. А чи не повинне управління освіти при імплементації цих повноважень діяти в спосіб і в рамках визначений законом? Для такого малого міста нам потрібно мати потужну фізико-математичну школу, хоча б один профіль. Ліцей передбачає мінімум три профілі. Тобто для вас, як для батьків і для учнів, відразу хочемо сказати, нічого не змінюється. Мета сьогоднішніх зборів якраз звернення батьків для того, щоб або призупинити, або скасувати рішення міської ради від 9 червня метод організації цих двох закладів методом об'єднання. Ми би хотіли, щоб нас почули і зробили реорганізацію освітніх закладів, а саме Тернопільської української гімназії імені Франка, методом зміни статусу ліцею. За словами батька учениці гімназії Богдана Задорожного, на збори прийшли приблизно півсотні батьків. Вони передали на розгляд міського управління освіти письмове звернення. У ньому батьки просять відтермінувати заходи з реорганізації до 2024 року, а також винести на громадське обговорення план реорганізації навчальних закладів Тернопільської громади.